Вітаємо в темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. У Хмельницькій області три випускники отримали 200 балів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Такі дані сьогодні опублікував Український центр оцінювання якості освіти. Про те, як змінюється якість освіти саме на Хмельниччині, поговоримо разом із Тетяною Дупляк, заступником директора Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. Вітаю. Вітаю. Пані Тетяно, на мапі, яку ми бачили, яку опублікував Український центр оцінювання якості освіти, бачимо, що Хмельниччина за кількістю 200-бальників обігнала лише Житомирську, Кропивницьку, Херсонську та Луганську області. Тоді, як в сусідній Тернопільській, ми бачимо 11 200-бальників. Чому ми пасемо задніх? Так, ну я не хочу сказати, що ми пасемо задніх. Ви розумієте, що отримати 12 балів – це найвищий результат зовнішнього незалежного оцінювання. І він залежить, цей результат, від багатьох складників і навіть від того, наскільки налаштовані учні, саме випускники, на участь у ЗНО в даний період часу. У нас були різні періоди. Були часи, коли і навіть минулого року ми мали 6 випускників, які отримали по 200 балів з різних предметів. У цьому році у нас рік не такий, можливо, результативний. Але саме головне, щоб була велика кількість ще учнів, які отримали той результат і ту кількість балів, яку вони зможуть використати для себе, вступити у ті вузи, які вони планують, і, в принципі, здійснити свою мрію. Тому що досягти 200 балів, ми говоримо, можуть тільки ті, хто впродовж тривалого періоду працював над собою, над підготовкою. І це ось та частина надзвичайно обдарованих, надзвичайно працелюбивих учнів, які досягають найвищого результату. І тому мені хочеться просто, напевно, у цьому році привітати і тих учителів, і тих учнів, які здобули цей найвищий результат. І сподіваємося, що на наступні роки у нас він буде значно кращий. Ось ви говорите про найвищий результат, це 200 балів. Але якщо говорити про високий результат, то це які? Це починаючи з 182 до 200 балів, тобто навіть від 180 ми говоримо до 200 балів, це достатньо такий високий результат, який може досягти не кожен випускник, звичайно. А у вас немає даних про те, які, скільки випускників, можливо, цього року вже, а можливо, в минулому році отримали саме такі бали? Ну, про це говорити ще рано, про результати зведені говорити ми не можемо, тому що зовнішнє незалежне оцінювання закінчилася лише основна сесія. Вже завтра розпочнеться додаткова сесія і буде тривати ще до 11 липня. Це для тих випускників і для тих бажаючих абітурієнтів, які хочуть вступити до вищих навчальних закладів, які з різних важливих обставин не змогли взяти участь у першій сесії, тобто в основній сесії. І лише тоді, коли повністю закінчиться процес проходження зовнішнього незалежного оцінювання, центр оцінювання якості освіти, наш територіальний центр, це Вінницький центр, зможе підготувати повну розгорнуту інформацію про те, яку кількість, яка кількість учнів, яку кількість балів вони набрали під час проходження і державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання, і безпосередньо зовнішнього незалежного оцінювання. І, як правило, вже стало традиційним, що підсумки підводяться на кінець серпня, на початок вересня, коли береться старт на початок нового навчального року. Тому я думаю, що ми ще про результати загальні поговоримо, але поговоримо трошки пізніше. Дуже добре, що вже усі абітурієнти, які будуть вступати, мають результат. Вони отримали його на свої власні скриньки, на свої сторінки. Вони вже мають результат і у школи, як державну підсумкову атестацію, тому що вони здавали зовнішнє незалежне оцінювання і одночасно державну підсумкову атестацію. І вони вже можуть отримати свідоцтво про завершення і отримання повної загальної середньої освіти. З цього року це вперше ми називаємо не атестат, а свідоцтво про повну загальну середню освіту як документ. І, звичайно, вже відправляться в пошуках того вузу, де будуть здійснювати свою мрію. У нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ви в ефірі. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір.
Знаєте, я мама випускника 2008 року. Він був мій сідмельник, один з найперших на Хмельниччині, який набрав ЗНО 200 балів з історії України і 199 балів з всесвітньої історії. Він закінчив університет Шевченка з червоним дипломом, магістратуру, але роботи знайти він не може до цієї пори. Закінчив університет, перевчився на айтішника і зараз робить програми. Просто, можливо, це не до вас питання, але розумієте, це ще не показник і не результат. Людина може бути розумна, талановита, вона може бути в своїй сфері дуже професійна. До речі, декілька разів він приходив до нас в Хмельницький, в департамент освіти, просився, щоб його взяли на роботу. Він нікому не був потрібний. Своїм червоним дипломом університету Шевченка, магістратурою, ні в жодну школу його викладачам історії не взяли. Нігде він не міг знайти роботу. От мусив перевчуватися. То мені здається, що оцей показник, він потім в дітей дуже сильне розчарування. Вони знають, що вони кращі, вони знають, що вони самі лучші, але по великому рахунку вони не потрібні в нашій країні нікому. Вибачте, це просто, знаєте, наболіле питання. І я думаю, що якщо не потрібно тих істориків, не потрібно тих стоматологів чи тих вчителів, то нащо робити замовлення державне, нащо діти на щось надіялись і вчились, якщо потім вони за спеціальністю не працюють, і ті їхні знання, і ті їхні прагнення ні до чого доброго не приходять. Дякую за запитання. Зрозуміло. Дякую. Вам є що сказати? Так, звичайно. Ви знаєте, дійсно, як правило, життя і практика показує, що не завжди. Ось ті найбільш обдаровані, ми будемо говорити, да, творчі діти зможуть потім, після закінчення вузу, знайти і добре влаштуватися у житті. А вони, як правило, наділені великими інтелектуальними здібностями. І вони навчені ось так щоденно багато часу витрачати саме на навчання, на підготовку. Вони, от мама говорить, що прекрасно закінчив і вуз син, але роботи, на жаль, знайти неможливо. В чому, як правило, проблеми працевлаштування і чому так стається і так складається? Ну, найперше, ми розуміємо, і вже зараз дуже багато говоримо, що треба вивчати ринок праці, правда? Тобто треба бачити, де, які професії на сьогоднішній час мають вакансії для того, щоб можна потім було розраховувати на щось. Години історії, справді, зокрема, по даному факту, зменшилися у кількості навантаження за навчальним планом, і учителі історії щорічно випускаються вузами, в тому числі і нашої області, Кам'янець-Подільський. І, звичайно, що дуже важко іноді знайти роботу. І той же час, от наші ось такі спостереження педагогічні показують, що ті учні, які не завжди були успішними учнями в школі, не завжди проявляли себе на високий рівень, але вони набагато швидше адаптуються до життя. І дуже мені приємно, що все-таки, бачите, ну, хоч і прийшлося перезмінювати освіту, але знайшла людина, знайшла особистість те, де вона зможе себе зреалізувати. І прикро, що немає зараз отих направлень, до яких ми дуже звикли, але і прикро, що ми не бачимо ринку професій, попиту на ці професії, вакансій цих професій. І студенти дуже часто з розовими мріями такими, що сама посада чи робота прийде до них. Це є проблема, звичайно, але варто зазначити, що якщо успішний учень у школі, він має бути успішним в житті. І якщо він не може знайти себе в одній галузі, він знайде себе обов'язково в іншій галузі. Віктор Цвіль із Шепетівки, який набрав 200 балів з математики, розповів, що виконав все завдання ЗНО за 90 хвилин. Про це у короткому сюжеті Світлана Поробок. Дивимось. Віктор Цвіль, який склав ЗНО з математики на 200 балів, навчався з першого класу у цій шепетівській школі. А вже в п'ятому, каже його вчителька з математики Людмила Кирилюк, вона помітила, що учень має неабиякі здібності до цієї науки. У класному журналі навпроти прізвища Цвіль лише найвищі оцінки, показує їх класний керівник та вчителька математики. Віктор – відмінник з усіх предметів, не тільки з математики. З української мови у мене 193,5 бала. З англійської 188 та з фізики 173. Юнак каже, йому однаково легко даються і точні, і гуманітарні науки.
33 завдання ЗНО з математики юнак, каже, виконав за половину відведеного часу. Я сидів до кінця, але усі завдання я виконав приблизно за півтори години, а потім просто перевіряв, щоб бути впевненим у своїх результатах. Математика – це наука, яка, можливо, потребує мінімум слів. І це іноді проявлялось на уроках в тому плані, що достатньо було на нього подивитись. Він уже знав, як розв'язувати ту чи іншу задачу. Або недостатньо складні, то вже одразу називалась відповідь і так далі. Ну і математика – це робота не одного дня. Пані Тетяно, ось якщо брати до уваги здібність самого учня, професіоналізм вчителя, технічно-матеріальне забезпечення школи, то що ви визначили би найпріоритетнішим для того, щоб успішно закінчити школу та успішно здати ЗНО? Ви знаєте, ви фактично намалювали формулу успіху. І з цієї формули абсолютно не можна викинути ні одного складника, тому що тут важливе все. Давайте подивимось на ситуацію. Учитель хоче дати знання, але учень не готовий брати ці знання. Звичайно, результату не буде. Якщо навіть учень буде хотіти також взяти знання, але не буде відповідної матеріально-технічної бази, неможливо буде працювати з використанням найсучасніших технологій, не маючи програмного забезпечення для побудови, наприклад, в даній ситуації ми говоримо про математику, певних геометричних фігур, моделювання цих фігур, ви розумієте, тоді результату не буде. Тому ми розуміємо, управлінці, що і на рівні нашої держави, напевно, розуміють, що школа має оновлюватися рівно так, як змінюється соціально-економічне життя в цілому, як змінюються технології, як приходять нові, отак має все швидко оновлюватись. І учитель в тому числі. І якщо є хороший професійний вчитель, гарний спеціаліст, людина, яка розуміє, що від того, наскільки вона навчить учня, буде залежати результат його подальшого життя, то, звичайно, учитель буде працювати над собою, учитель буде зростати сам і буде вести за собою так само своїх вихованців. Але він має працювати на певному обладнанні, як я вже сказала, і має його мати доступ до нього. Тому хочу сказати, що найуспішнішими в плані створення матеріально-технічної бази, особливо природничо-математичних кабінетів, і для дисциплін, для того, щоб їх викладати, у нас стали результативними два останні роки. За минулий рік ми фактично 21 мільйон гривень витратили на придбання кабінетів природничо-математичного циклу. Було придбано 197 кабінетів у різні заклади освіти. Звичайно, прерогатива віддавалася перспективним закладам освіти, де є значна кількість учнів, де є конкурентне середовище, де є учителі, які можуть працювати на цьому обладнанні. І у цьому році ми також отримали державну субвенцію в таких же розмірах, 21 мільйон, які також будуть використані для придбання і оновлення кабінетів, зокрема профільної природничо-математичного циклу. Це дуже добре, тому що, ви розумієте, сьогодні клас без мультимедійної дошки, з програмним, повним програмним забезпеченням. Сьогодні клас без цифрової лабораторії фізики чи хімії – це не клас, тому що там не можна виконати ті завдання, які ставить програма перед учителем і, звичайно, не може виконати і зреалізувати себе повністю і учень. Тому на рівні держави здійснюється підтримка, створюється матеріально-технічна база. Учитель, звичайно, через підвищення свого професійного рівня, адже тепер він сам може вибирати ті курси, які краще будуть сприяти його зростанню, і на це держава також виділяє кошти, і, звичайно, це буде сприяти і впливати на той результат, який будуть показувати наші випускники. Я думаю, що це і є ота формула, яку ви назвали, це результат і формула успіху наших випускників. Учениця із Старокостянтинова Ульяна Ярмолюк розповіла нам, що готувалася до ЗНО з хімії протягом року і готувалася з допомогою репетитора. Дивимось. Оцінюю на 200 балів, хотілося б. Ні, вчила цілий рік, а оцінюю десь 180 плюс цілий рік. Продовж 11 класу ходила до репетитора, надіялась на високий бал. Ось учениця ходила до репетитора, і в мене запитання, а чого не вистачає в шкільній програмі, щоб учень міг сам здати ЗНО успішно? Знаєте, я хочу так сказати, репетитор – це не панацея.
від усіх хвороб, так? А репетитор – це добре. Репетитор – це людина, яка може допомогти систематизувати, частково десь поновити, можливо, розширити знання і допомогти учню підготуватись до ЗНО. Але дійсно не лише із репетитором учень може готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. До зовнішнього незалежного оцінювання можна готуватися і у школі, на уроках. І учитель, який учні-випускники, якого дають гарні результати, він знає, як з ними працювати постійно на кожному уроці. Що має мати, яку підготовку має мати учень для того, щоб бути успішним на зовнішньому незалежному оцінюванні? Перше, він має вміти працювати з тестовими завданнями. Якщо учитель використовує при опитуванні тестові різні форматні програми і, звичайно, використовує тестові роботи, тоді учень дуже швидко орієнтується в завданні і йому немає потреби витрачати даремно час, коли він працює вже на ЗНО. По-друге, учитель систематизує знання і накладає від легшого до складнішого крок за кроком. Ось тут випускниця сказала одну таку фразу: «Я готувалася до зовнішнього незалежного оцінювання впродовж одного року». Багато наших випускників, і особливо наших батьків, допускаються великої помилки, сподіваючись на те, що можна за один рік, навчаючись в 11 класі, підготувати одночасно за допомогою чотирьох репетиторів, скільки предметів, залежно вибирає дитина, будь-який предмет і бути успішним на зовнішньому незалежному оцінюванні. Але не береться до уваги те, що крім репетиторів, яких беруть батьки, ще є уроки як процес, де дитина проводить більшу частину свого робочого дня. Є ще домашні завдання, які вона має виконувати. Є ще інші предмети, які, можливо, їй менш цікаві, але вона все рівно має до них бути готова. І, звичайно, вона має ще зважати на те, що чотири репетитори, навіть якщо один раз на тиждень в другій половині дня, це важке і дуже сильне перевантаження дитини. До зовнішнього незалежного оцінювання треба готуватись впродовж всього навчання в школі, починаючи з початкової школи, і, напевно, тому саме головне завдання сьогодні ставить початкова школа в форматі нової української школи, що дітям мають в школі давати знання не тільки як знання, а знання, вміння, навички, які вони можуть потім застосувати уже безпосередньо в своєму повсякчасному, повсякденному житті. Вони можуть використати ось ці знання до нестандартної ситуації і успішно виконати зовнішнє незалежне оцінювання. Тому я хочу сказати батькам, що тут їх право, звичайно, чи це буде репетитор окремо для дитини і учитель на уроці, чи це буде лише урок і ще факультативні заняття додаткові, які є в кожному навчальному закладі за рахунок додаткових годин, що виділяється на кожний клас, особливо на старшу школу, чи це буде профільний клас, який дитина обрала і поглиблено вивчає, особливо в місті, тому що, наприклад, у селі, де 8-10 дітей в старшому класі, в 10-11, організувати профільне навчання поглиблене, ну, це нереально, ми ж з вами реалісти в цьому житті. Але не все залежить від репетитора. Може бути репетитор. Важливо і вибір репетитора. Тому що іноді кажуть, дуже добре, коли репетитор вищої школи, але він не завжди знає програму шкільну. Іноді кажуть, дуже добре, коли репетитор – свій учитель, але учитель має давати знання на своєму уроці, а не за рахунок репетиторства. От такого репетиторства я не підтримую, якщо учитель не навчає на уроці, а навмисне створює ситуацію того, щоб діти йшли до нього на репетиторство. Це не добре. Таких учителів, звичайно, небагато, але трапляються випадки, ми маємо такі навіть окремі факти, не зовсім гарні, але це не добре. Але якщо батьки вважають, що дитині потрібна допомога дорослого, який має систематизувати знання, то це добре. А ось ви говорите, що потрібно до ЗНО готуватися протягом усього навчання в школі, але ж діти знають своє бажання, своє майбутнє професії не з 5 класу, а й одразу в старших класах, і від цього залежить вибір предметів, по яким
потрібно готуватись? Так, у нас проблема із кількістю предметів у школі. І ця проблема обговорюється вже не перший рік. І зараз дуже добре, що ми сходимося до того, що в старшій школі треба звузити кількість предметів, для того, щоб учні обирали саме ті предмети, які їм будуть дуже цікаві. І на сьогодні багато розмов про старшу профільну школу, яка повинна видозмінитися дуже суттєво. І ми сподіваємося, що це дасть можливість, навчаючись в одному класі, учням ділитись на незначні групи і вибирати ті предмети, які їм потрібні будуть для зовнішнього незалежного оцінювання. Навчатись справді треба впродовж життя, тому що якщо не навчатись в початковій школі, починати з 5 класу вже буде трошки запізно, буде складно. Але я хочу зазначити, що, бачите, навчатись то треба впродовж життя, але систематизувати свої знання, тому що дитина 5, 6, 7 класу навіть історію, вона сприймає зовсім по-різному. І по чисто по-дитячому. А вона вже її має скласти як зовнішнє незалежне оцінювання на високий рівень, якщо розраховує. Вона має усвідомити всі ті процеси історичні, які відбуваються в певний період часу. Тому, звичайно, що саме 10 та 11 клас на сьогодні – це є ті роки підготовки, не один, а хоча б 2 роки, потужної підготовки з вибором, уже з баченням свого майбутнього, з визначенням, чітким визначенням тих предметів, які я обираю, а не просто думати, от тут хороший класний керівник, а тут більшість учнів пішла до цього класу, з якими я навчався в 9 класі, і я оберу цей клас. Ні, має бути пріоритетом майбутнє, вибір професії, і саме до цього йти і на це розраховувати. Ви вже згадали малокомплектну школу в селі, де вчиться 25 людей. Перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, я хотів би подивитися короткий ролик про те, що таке опорні школи. Дивимось. Кабінет міністрів пропонує замінити нинішню систему середньої школи у кожне село на мережу опорних шкіл та їхніх філій. На практиці це виглядає так. Початкову школу діти відвідують в своєму селі. Наступні 7 років вчаться в опорній школі. Держава береться надати шкільні автобуси. За задумом, статус опорної отримує найбільша школа в регіоні. Вона матиме статус юридичної особи, свої рахунки, штамп та печатку. Обов'язковою для опорної школи є повна матеріально-технічна база, спортивні об'єкти, оснащені кабінети фізики, хімії, біології, географії та лабораторії. Також це кваліфіковані педагогічні кадри та досвідчений директор, якого обиратимуть за конкурсом. Відвідуватиме таку школу не менше 360 учнів. Додатково вона матиме не менше 3 філій. Філія не є окремою юридичною особою. Як правило, це початкова школа, яка разом з опорною становить єдиний загальноосвітній навчальний заклад. Переваги опорних шкіл, в першу чергу, економічні. За рахунок збільшення наповнюваності класів, оптимального використання потужностей, навчальний заклад витрачає суттєво менше коштів при рахунку на одного учня. На зекономлені кошти школа може купити автобуси, комп'ютери або ж підручники, підключити інтернет чи витратити їх на енергозбереження. Ще більше підстав оптимально використовувати освітню мережу в об'єднаних громад. Законодавство дозволяє зекономлені кошти на наступний рік зарахувати до загального бюджету і потім витрачати або на ремонт доріг, або здійснювати доплати вчителям. Не до кінця зрозумілим залишається процес ліквідації і реорганізації малих шкіл. Законопроекти, які пропонують віддати це питання на розсуд місцевої влади, досі не проголосовані. Проте вже з 1 вересня держава припинить фінансування шкіл, де навчається менше 25 учнів, а утримувати їх за власні кошти сільським громадам буде проблематично. Пані Тетяна, скільки сьогодні в Хмельницькій області є опірних шкіл? Я хочу сказати, що опорна школа – це дещо ще нове для нас, хоча вже і не зовсім, тому що перші опорні школи почали створюватися у нас в області у 2016 році, тоді їх було всього-навсього 4, на сьогодні їх 20. Вони мають 23 філії, тобто це початкові школи, які не є юридичними особами, де навчаються діти, незначна кількість дітей, лише 1-4 класи, а далі продовжують навчання вже безпосередньо в основній та старшій школі в опорному закладі. І філія є складовою опорного закладу. Так, дійсно, я вважаю, що, і це не тільки я, а ми вже в основному освітяни переконані, що за опорними закладами майбутнє. Коли я говорила про те, що за 2 роки ми майже отримали 42 мільйони гривень на придбання обладнання для кабінетів, крім того, ми отримали ще й кошти для придбання комп'ютерної техніки і закупили велику кількість одиниць комп'ютерної техніки, мультимедійних дошок, ми придбали 224 мультимедійні дошки для області. Це велика кількість за минулий рік.
І от левова частка цього всього спрямовується саме на опорний навчальний заклад для того, щоб там створити матеріально-технічне ось це нове освітнє середовище, в якому учні можуть справді розвиватися. Тому що там є конкуренція, там є повноцінний клас, там є повноцінний вчитель, і успіх там також у учнів буде. На відміну малокомплектна школа, де кількість один значно невелика, діти в основному навчаються на індивідуальній формі навчання, і для, наприклад, навіть початкової школи, учень початкової школи, навантаження на нього всього-навсього 8 годин, це 2 дні на тиждень має дитина навчатися. Це зовсім дуже невеличка кількість один, яку учень має опановувати. Крім того, малокомплектна школа, вона завжди страдає від того, що немає гарного спеціаліста, фахівця, учителя. Я перепрошую, дякую. У нас час ефіру вичерпано. Дякую вам, дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про якість освіти в Хмельницькій області. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.